До участі у чемпіонаті світу із фрисбі активно готується українська збірна. Уже за тиждень у Франції наша команда виборюватиме чемпіонський титул. Як готуються спортсмени, бачив Даніїл Снісар. Фрізбі або ж спорт з летючим диском – дисципліна для України молода. Офіційним видом спорту у нашій країні вона стала рік тому. Нині ж члени української збірної із фрізбі кажуть, на чемпіонаті світу мають усі шанси потрапити у десятку найкращих команд. Гнат – капітан збірної чоловічої команди. Метанням диска захопився ще 17 років тому. Каже, цей вид спорту не такий простий, як здається, на перший погляд. Спорт дуже атлетичний. Тому хороша фізика, ну, будь-які атлетичні дані досить сильно цінуються. Тобто швидкість, зріст, стрибок, дуже цінується координація. Можна мати 2,50 зросту і не володіти руками-ногами, і відповідно нічого виходити не буде. У французькому Рояяні наші спортсмени гратимуть на піску у так званий алтемот. У цьому виді фрисбі на майданчику сходяться дві команди суперників. Диск гравці передають методом пасу. Не рухаючись при цьому з диском, без диску можна рухатись і отримувати максимально швидко пас. Пасами передається диск до іншої зони протилежного противника і там треба зловити диск. На чемпіонаті Україну представлять дві збірні – чоловіча і змішана. Тетяна – учасниця міксованої команди. У цьому виді спорту вже понад 16 років. За словами жінки, фрисбі для неї спочатку було лише хобі. Згодом поринула в гру вже професійно. Це тусовка дуже класних людей, тому що в «Алтимат» приходять чаще всего люди такие открытые, коммуникабельные, которым интересно все новое, которые любят путешествовать. Ну и как бы здесь, наверное, находится большинство моих друзей. Наш основной настрой – это выигрывать каждую игру в группе, выигрывать каждый стык, ну то есть бороться до конца. У світовій першості нашим спортсменам доведеться протистояти командам із 40 різних країн. Чемпіонат стартує вже 18 червня. Даніїл Снісар, Іван Мотріченко. Новини телеканал «Інтер».